Привіт, друзі! Сьогодні їду в місто Плзень. Буду купувати амуніцію для наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Тож буду вам показувати та звітувати, що ми купили та по якій ціні. Тож дивимось. Так, друзі, я вже в місті Плзень, чекаю зараз на свого товариша та поїдемо за амуніцією. Саме з цього вокзалу у нас все починалося в Чехії. Хто з нами з самого початку, той знає. Це автовокзал міста Плзень. У 2018 році нас сюди привезли, а далі вже ми їхали на завод «Ідеал». Так що така от історія пов'язана з цим автовокзалом. Кожного разу, як приїжджаєш сюди, згадуєш все це. Напроти знаходиться автозавод «Шкода», хто не зна. Такий дуже великий концерн в Чехії. Виробництво автомобілів, та й не тільки автомобілів, всього іншого. Так що це така візитна карточка цього міста. Так, друзі, ось цей магазин. Зараз приїхали, будемо дивитися, що тут є. Так, друзі, ось що нам вдалося купити сьогодні. Дуже багато чого цікавого. Це у нас форма, різні варіанти, різні комплекти, різні розміри. Це у нас щітки на коліна. На жаль, їх дуже швидко розбирають. Бронежилети – це якби одні із найкращих, такі, які використовуються самим НАТО. Такі варіанти – тактичні рукавиці, накарманники. Окуляри, це під гранати, таке взуття. Взуття досить зручне, досить класне. Хлопці казали, що найкраще із того, що маємо. Ну і до бронежилетів ось ці плити. Плити класу 6-7+, це найкраще, що маємо. Так що ось такий у нас варіант сьогодні вийшов закупки. Так що всім дякуємо, хто допомагав. Тепер це все поїде на передову до наших хлопців. Друзі, значить, такий от бронежилет коштує на даний момент в Чехії 10,5 тисяч корун. Жилет сам коштує 2,5 тисячі корун. І плита стоїть, такий от комплект плит, коштує 8 тисяч корун. Тобто з цього складається бронежилет. Так що збираємо далі гроші, кошти всі і відправляємо хлопцям бронежилети. Це дуже важливо. Так, і таке от взуття англійського виробника, дуже якісне, дуже класне. Хлопці вже отримували в Україні, вже деяких бігають і кажуть, дуже зручне. Так що такі коштують близько 1300 крон. Також збираємо кошти на ці потреби. Так, ну що, друзі, от в принципі і все. Що було в нас сьогодні, це все, що ми відправляємо в Україну, конкретно на східний регіон, на гарячі точки. І я вам так скажу, вдалося за тиждень зібрати 90 тисяч корун. Це все коштувало нам, все те, що я сьогодні показав, 90 тисяч корун. Там ще трошки 90 280, якщо бути точним. І продовжуємо збирати далі, тому що ще не весь список куплений, не було касок, на жаль. Дуже розбирають швидко бронежилети, калінники та й багато-багато чого іншого збирають. Так що долучаємося, відсилайте. Навіть 50 корун допоможуть зібрати нам цю суму і купити все необхідне хлопцям. Тож долучайтеся, будемо раді кожній копійці. Це буде Україна. Слава Україні!